Ми, громадяни, вимагаємо припинити тарифний геноцид Полтавської громади та її мешканців. Ціни не повинні перевищувати граничну собівартість. Природний газ власного видобутку 2 гривні за кубічний метр. Водопостачання 3 гривні за кубічний метр. Водовідведення 3 гривні за кубічний метр. Електроенергія для приватних осіб 0,9 гривні за 1 кВт. Гаряча вода 20 гривень метр кубічний. Опалення на рівні 2013 року. Повністю скасувати оплату за транспортування газу, та як ця мережа належить нам, той громаді. Перекласти саме головне. Перекласти угоди з приватними видобуваючими компаніями в розрізі 50 на 50, де 50% прибутку повинно йти в бюджет області на соціальні програми.